8.30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 44-річний ув'язнений з Хмельниччини помер вчора у слідчому ізоляторі Луцька. Про це повідомив прес-секретар головного управління Нацполіції у Волинській області Віктор Гомоль. За його словами, наразі правоохоронці розслідують обставини смерті ув'язненого. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група. Померлий уродженець Хмельницької області. З метою остаточного встановлення часу та причин смерті тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводиться досудове розслідування, в ході якого були встановлені всі обставини цієї події. Галузевий відділ прокуратури Волинської області розпочав перевірку за фактом смерті ув'язненого у Луцькому СІЗО. Попередньо встановлено, що між двома ув'язненими, які перебували в одній камері, виник конфлікт, в результаті якого чоловік отримав тілесні ушкодження і помер. Зараз тривають першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини цієї події, і в ході перевірки прокурори нададуть оцінку діям працівників слідчого ізолятора, в тому числі щодо вчасності виявлення і локалізації цього конфлікту і достатності надання ув'язненому медичної допомоги. 58 крадіжок велосипедів з початку року зафіксовано в обласному центрі. Про це розповіла старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, найбільше крадіжок, а саме 23, скоєно у центрі міста. 20 велосипедів викрали на території, яка підпадає під юрисдикцію Зарічанського відділу поліції. 15 крадіжок скоїли у південно-західному мікрорайоні міста. Розслідуємо всі дані провадження. Вони трапляються, тому що громадяни залишають свої велосипеди без захисту. Поліцейські радять залишати транспортні засоби або в полі зору відеокамер, або під наглядом охоронців торгівельних закладів. Також радимо їздити на велосипедах по двоє, щоб один хтось міг контролювати їх. Найефективніший засіб вберегти свій двоколісний велосипед – це зберігати його в квартирі або під надійним замком. Радимо пристьогувати його. За словами Людмили Берестовської, зі стартом велосезону кількість крадіжок велосипедів збільшилась. Як розповіла старший інспектор, наразі розкрито кожне п'яте правопорушення. Сьогодні у День пам'яті та примирення відбудеться покладання квітів на військовому кладовищі біля Вічного вогню та меморіалі Слави, що у Хмельницькому. Заходи розпочнуться о 10-й годині. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Вшанування пам'яті та покладання квітів відбудеться і 9 травня з нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сьогодні з 10 до 17 години не буде електропостачання на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Гуцалюка, Чайкіної, Житецького, Громової, Космодем'янської, Кам'янецькій та провулку Кам'янецькій. Атракціон «Сатурн», що в Хмельницькому парку імені Чекмана, демонтовувати не планують. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, старі атракціони зараз в оренді, працюють усі, окрім «Сатурна». На «Сатурні» вкрали двигуна, вкрали кабеля, але вкрали їх ще поза торік. Торік цілий рік він не працював. Підприємець, в принципі, оренду сплачує. Те, що не використовується, ну, мабуть, йому вигідно поки що, але ну, про списання того атракціону мова поки що не йде. І навіть після того, як договір оренди закінчується, він має передати атракціони в справжньому стані. Нагадаю, торік у парку Чекмана демонтували і порізали на металобрухт старі атракціони, веселі гірки, ракета, кораблик і споруду тиру. Відкриття виставки 6-го київського весняного фотовернісажу відбудеться сьогодні о 16-й в приміщенні Хмельницького музею студії фотомистецтва. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, всі світлини фотопроекту об'єднані темою весняного пробудження і торжества життя. Фотопроект має на меті продемонструвати професійні та творчі здобутки українських фотомитців. На виставці представлять пейзажі, архітектуру, природу, макрозйомку, натюрморт, сюжети із застосуванням ефектів та цифрових трансформацій у різноманітних стилях, каже Віталій Савін. Виставка триватиме до 25 травня.
Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!